Юрій Ігнатович, на командування повітряних сил Збройних сил України. Разом з нами вітання вам. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пане Юрію, однозначно хочеться від вас обширний аналіз за сьогоднішній день, за атаку росіян хочеться почути. І щоб ви пояснили нам оцей розсинхрон, чому тепер збита послідовність, тому що українці вже здебільшого звикли, що спочатку їх сповіщають сигналом повітряної тривоги, і потім вони вже чують вибухи, а сьогодні було навпаки. Ну, це, власне, не те, що це не послідовність. Тут варто зазначити, розділити атаки, яка тривала зараз, так, як ми мали, яка, до речі, і станом на зараз ще й триває. Те, що стратегічна авіація і кораблі Чорноморського флоту, ну, вже, власне, не атакують, продовжуються атаки тактичної авіації. Ну, наразі збито ще кілька ракет, вже зараз опублікували наші сторінці. Що стосується, от, власне, цієї повітряної тривоги, про яку ви задаєте питання, ну, всі задають питання, що, власне, дійсно невчасно була сповіщена. Мова йде про атаку, вже встановлено тип ракет, ракети С-400 або ж С-300, це зенітні ракети. Запускались вони з північного напрямку, поки що не говоримо звідки, але розуміємо, де північний напрямок, по столиці України. Таким чином, пуски цих ракет здійснювались безпосередньо близько від кордону. Ну, це фактично те ж саме, що і РСЗВ стріляє у прифронтових містах. Тому сам від моменту запуску до прильоту, ну, буквально лічені 1-2 хвилини. Тому, власне, виявляти і збивати ці ракети фактично у нас немає засобів. Тому маємо от і такі, на жаль, результати. Я хочу зазначити, що пуски зенітних керованих ракет, таких як С-300, здійснюються, ну, фактично щодня у прифронтових зонах, таких як Харків. Харків теж сьогодні був атакований саме цими ракетами. Також Дніпро та Миколаївщина. Власне, це і пояснюється от тим, чому повітряна тривога невчасно. Тому що банально на це фактично немає навіть часу. Були припущення про те, що це були балістичні ракети, тобто поточніть зараз, С-300 чи С-400, та? Про саме цей тип ви говорите, вони відносяться до балістичних ракет? Ні, вони відносяться до зенітних керованих ракет, тобто спочатку припускалось, що це або ж «Іскандер», або С-300, С-400. Так, зараз вже встановлено, що це саме С-300. Це зенітні керовані ракети, але їх противник випускає по балістичній траєкторії. Призначення цих ракет – збивати повітряні цілі, але противник уже більш як півроку використовує їх по землі. Ми бачимо наслідки руйнувань, особливо у східних прифронтових містах. І бачимо, що уже противник почав використовувати цей тип ракет і по столиці України. А чи є приблизне розуміння, скільки цих ракет у росіян? С-300 ракети є теж різних типів. Тобто мова йде про ракети, які мають збільшену дальність. Так? Зазвичай ракети, які застосовують по Харківській, Миколаївській та інших областях, там до 150 км дальність. Але є С-300 певних типів, певних модифікацій, а також ракети С-400, які можуть летіти значно далі. Пане Юрію, ще все ж таки хочеться поточнити. О 6-й ранку жителі лівого берега Києва теж прокинулися від вибухів. Але після них не послідувало все одно сигналів повітряної тривоги. Тобто ці вибухи потрібно відрізняти від тих, які були за кілька годин, приблизно о 9-й з гаком. Я не зрозумів початок запитання, будь ласка. О 6-й ранку жителі лівого берега столиці теж чули вибухи. Вони відрізнялися характером від тих, які були вже о 9-й з гаком, о 9:30, якщо я не помиляюся. Тому що після тих вибухів ранкових о 6-й ранку не було сигналів повітряної тривоги. Не було. Там місцева влада повідомляла про інший характер цих вибухів. Тому, власне, ми говоримо зараз з вами про ті, про які нам відомо. Про ті, що на 9-й ранку. Якщо поточнювати все ж таки про потужність цих ракет, чи наскільки вони точні, коли їх використовують саме по наземним цілям, якщо стріляють по землі? Ну, про це ми вже говорили, що це, власне, і є мова
зброя, вірніше, тероризму. Тому що ракети призначені для збиття саме повітряних цілей, такі як літаки, вертольоти, крилаті ракети БПЛА. В них є тисячі вражаючих елементів. Ну, плюс вибухова хвиля, зрозуміло, теж є, тобто вибухова частина теж там присутня. І чим далі відстань, тим більша неточність ураження цих ракет. Якщо мова йде про тих самі 300, які запускають, часто вже вивчили, як це роблять окупанти на Сході, так, то власне ураження 30-40 кілометрів, 50, ще можна думати, що вони десь там можуть попасти. Якщо вже стріляють з такої великої відстані, то це не що інше, як тероризм, тому що жодної точності тут не буде, розльот буде до сотні метрів фактично. Буквально 30 секунд, пане Юрію. Можливо, розвідка доповідає вам про те, що буде на завтра. Є якісь прогнози, чи буде повторна спроба росіян нас обстріляти? Поки що таку інформацію не маємо, не будемо оприлюднювати. Маємо інформацію щодо збиття ракет на сьогоднішній день. 18 крилатих ракет збитого калібру Х-101, Х-555, а також 7 керованих Х-59. Спочатку їх було 3, ще 4 додавалось, тому що атака триває. Тобто маємо із 38 ракет на сьогоднішній день збито 25. Ну це ж зрозуміло, що без рахування терористичної атаки на Київ. Дякуємо вам. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.